У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області пролунали три потужних вибухи. Про це у телеграмі повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Відомо, що вибухи чули в районі аеродрома. Після цього там спалахнула пожежа. За попередньою інформацією, вибухнув автомобіль представника так званої окупаційної влади Алексія Кичигіна. Про це пишуть пропагандистські ЗМІ та додають, що сам Кичигін нібито не постраждав.